50 тисяч внутрішньо переміщених осіб готова прийняти Одещина у зв'язку з обов'язковою евакуацією із зони бойових дій на сході та півдні України. Близько 200 можуть поселити в корпусах колишнього дитячого табору в селищі Маяки на Одещині. Перші переселенці з Донбасу заїхали туди ще 2014 року. Волонтери допомогли їм облаштувати фермерське господарство. Там люди виготовляють домашню продукцію та продають її, а на вторговані гроші купують усе необхідне та платять за комірне. Як облаштовують свій побут переселенці-фермери та на яких сусідів чекають найближчим часом – далі в сюжеті. После очередной бомбежки у сына приступ был, и еле откачали его, поэтому я решил уехать. Олексій згадує, як місяць тому вибирався із 20-річним сином з Краматорська, що на Донеччині. Його Денис має вроджені вади здоров'я, тож постійно потребує особливого догляду. Родина хотіла виїхати за кордон, втім батька з країни не випустили. Нас вивезли з міста волонтери. І доїхали до границі, але нас вернули. Верні, його випускали, а мене вернули. Тому що там, виходить, в 10-му році коли-то закрив кредит, на кредиті залишилось 2 рубля, 1 копійка. І на нинішній момент майже 39 тисяч в банку. Ну, от і все. Тому на границі стоїть якийсь там запрет на виїзд. Тож Олексій із сином, якого виховує самотужки, поселилися на території колишнього табору у селі Маяки, що неподалік від кордону з Молдовою. Ще у 2014-му із початком війни на Донбасі волонтери облаштували тут прихисток для переселенців. У Олексія із сином в корпусі окрема кімната. Чоловік одразу, як оселився, почав допомагати іншим переселенцям по господарству. По господарству, на кухні, со скотиной, так что тут работы хватает. У цьому домогосподарстві переселенці себе забезпечують самі. Волонтери допомогли облаштувати мініферму. Там тримають курей, корів, кіз та вирощують городину. Частину споживають самі, частину продають, аби мати гроші на власні потреби та сплату комірного. Люди можуть продать молочко, потому что у нас есть коровы, и за счет этого жить, заплатить коммунальные, купить продукты питания, что-то мы даем. То есть сейчас вы можете увидеть, здесь у нас свиньи, курятник у нас есть, есть также голубятник, все для того, чтобы здесь было какое-то производство. Вже найближчими днями тут очікують нових пожильців. Волонтери та мешканці табору готуються прийняти ще зо 200 людей з Херсонської та Миколаївської областей. Анастасія Кожушко, Вадим Мірза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.